9 в Україні. Головні новини на цей час. Далі у студії Тетяна Будь. Вітаю вас. 4 роки тому Росія почала збройне вторгнення у Крим. В ніч з 26 на 27 лютого російські спецпризначенці захопили і блокували Верховну Раду та Раду міністрів Криму. А представники так званого ополчення за підтримки російських військових захопили інші адміністративні будівлі, аеропорти в Сімферополі та Севастополі, установи зв'язку та ЗМІ. Тоді ж депутати-зрадники проголосували за проведення так званого референдуму 16 березня 2014 року після окупації півострова. Тисячі кримчан були змушені покинути свої домівки через репресії і порушення прав людини. Збройна агресія Росії триває і досі. Один український військовий загинув, ще один отримав поранення минулої доби від рук кремлівських окупантів. Штаб АТО зафіксував ворожих 5 обстрілів. На Донецькому напрямку під мінометний та стрілецький вогонь потрапили оборонці Водяного та шахти Бутівка. З мінометів найманці гатили по Зайцевому. З гранатометів обстріляли українські опорні пункти в районі Кримського. Транзит амфетаміну з окупованої Макіївки зупинили правоохоронці на Донеччині. З Ордло наркотики переправляла жінка. Бізнес поставила на широку ногу. Через інтернет вона шукала клієнтів на українському боці, а потім переправляла їм замовлення поштою або віддавала особисто. Під час чергової такої операції наркоторгівку затримали. Тепер їй загрожує 10 років за ґратування. Поліція Київщини затримала і депортувала до Росії злодія в законі на прізвисько Хасан. Ним виявився 56-річний Заур Думбай, який проживав у Вишгороді. Він був одним із розподільників так званого общака. Гроші з нього йшли на злочинні операції, отримання засуджених у в'язницях і вербування нових членів бандугруповань. У Харкові до тепла підключили всі будинки, лікарні, школи і дитсадки. В деяких ще тривають налагоджувальні роботи, але їх обіцяють закінчити до обіду. Я нагадаю, в суботу в Харкові на теплотрасі сталося 4 прориви. 20-градусний мороз, без тепла залишилося понад 650 будівель в 2 районах міста. Обласний дитячий будинок дитини та великий медичний комплекс рятувальники обігрівали тепловими гарматами. Більше розповість Світлана Шекера. Про хід відновлюваних робіт співробітники тепломереж розповідати не хочуть, на контакт не йдуть. У гімназії розгорнули штаб ліквідації наслідків аварії. З Києва до Харкова терміново прибули заступник міністра інфраструктури та ЖКГ і заступник голови Держслужби з надзвичайних ситуацій, щоб особисто координувати ремонтні роботи. Цей чоловік намагається наздогнати чиновника. Каже, живе поруч і бачить, скільки води витікає з дірявих труб. 2004 року 50-70 кубів в сутки, я пишу, ніхто не реагує. Теплосеть підогріває повністю Петерковська водохранилище. Посчитайте, скільки мільйонів уходить. В обласному будинку дитини зараз плюс 23. Рятувальники встановили тут обігрівачі. Приїхали МЧС, поставили нам 4 теплових пушки. В принципі, от її вполне вистачає для отоплення приміщення. Тобто ви побачили, що температура достатньо адекватна. За 17-градусного морозу квартири стрімко охолоджуються. У житловому масиві рятувальники розгорнули намети для обігріву. Люди приходять погрітися і випити гарячого чаю. Плюс 10, плюс 12. В п'ятницю. Ну, одягнуті, ходимо в куртках, в шапках. Через увімкнені обігрівачі у деяких будинках не витримала проводка. 2-ту добу без електрики. Біля медкомплексу рятувальники розгорнули електростанцію. Здесь имеется электроподстанция, которая возможна подключение для подачи электроэнергии, конечно, в первую очередь для лечебных учреждений. Почему? Здесь не надо забывать, что это родильное отделение. Работа медицинских учреждений не приостанавливается, и операционные, и так далее. Они продолжают работать. Повністю впоратися з наслідками аварії чиновники спершу обіцяли в суботу. Потім озвучили новий термін – у понеділок до полудня. Рятувальники теплові пункти не згортають. Сьогодні в Харкові синоптики обіцяють до 14 градусів морозу в день. Поліна Спасенко, Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків. Без тепла можуть залишитися жителі Теплодара на Одещині. Місцеві котельні збираються відімкнути від газу за борги. Про це повідомили в мерії. Міська влада отримала попередження від Одеської ТЕЦ про те, що 28 лютого «Одесагаз» припинить подавати газ через борг споживачів на понад 4 мільйони гривень. Мерія просить містян заплатити за опалення, аби ТЕЦ могла розрахуватися з облгазом.
Торік Мінохорони здоров'я вилучило з національного переліку медикаментів низку препаратів для онкохворих. Це ліки, які закуповуються за державний кошт. Гроші на них дозволили виділяти з місцевих бюджетів, але висунули одну умову, практично нездійсненну, яку саме знає Станіслав Кухарчук. Доброго дня. 4 роки тому у Наталі Самойленко діагностували рак молочної залози, і вона його перемогла. Та через 1,5 року стався рецидив з метастазами в легені, печінку та кістки. Єдиний препарат, який не дозволяє недузі розвиватися – імпортний трастузумаб. Його Наталі вводять раз на 3 тижні. Один сеанс – майже $2000. До 1 січня ліками, хоч і з перебоями, жінку забезпечували в онкодиспансері. Рекомендовано його приймати, всю оставшуюся жизнь. Жизнь моя зависит конкретно от этого препарата. И вот 2 месяца назад сказали, с 1 числа вышел этот указ, что он не включен в список, этот препарат. И главврач сказал, что Наташ, я не знаю, что делать, мы не будем. Я прекратила лечение. Йдеться про національний перелік препаратів, що закуповуються за бюджетні кошти. Торік Мінохорони здоров'я просто не внесло трастозумаб до списку, як і альтернативні ліки. А лише в Черкаському онкодиспансері його потребують щонайменше 11 пацієнтів. Закуповувати препарат за гроші регіональних бюджетів Кабмін не забороняє, але фактично зробити це неможливо. Цей препарат можна буде закупити тільки в тому випадку, якщо буде забезпечено 100% забезпечення пацієнтів онкологічного диспансеру в лікарських засобів, внесених до національного переліку. Утім, 100% забезпечення препаратами зі списку ні активісти, ні пацієнти не пригадують. Крім ліків для онкохворих, з національного переліку МОЗ вилучило десятки життєво важливих дорогих медикаментів від гепатиту С і рідкісних захворювань. При цьому в міністерстві не повідомили, яким чином регіональні бюджети можуть проводити такі закупівлі. На наш запит про майбутнє вилучених препаратів у МОЗі відповіли ухильно. Мовляв, спершу слід обґрунтувати економічну доцільність закупівлі. Для себе Наталя це вже давно зробила. Від трастузумаба залежить її життя. Коли препарат з перебоями постачали в лікарню, їй доводилося купувати його самостійно. Для цього вона навіть продала квартиру. Але гроші вже давно закінчилися. У них є акція, де береш 2 упаковки, то одразу 100 тисяч, і потім видається такий корешок, він заповняється врачом, і третє тобі дається безплатно. Уже 2 місяці Наталя просить через соцмережі всіх небайдужих допомогти їй зібрати гроші на нову дозу препарату. Адже медикамент потрібен їй вже зараз, інакше завтра для Наталі може не настати. Станіслав Кухарчук, Поліна Спасенко, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». Якщо ви можете допомогти Наталі Самойленко коштами на придбання препарату, від якого залежить її життя, реквізити її банківської картки, ви зараз бачите на екрані, а також можете знайти на сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». У Свято-Воскресенському храмі розпочалося читання неусипного псалтиря. В цей період тут впродовж тижня і вдень, і вночі читають псалми, як молитви за здоров'я поранених, за опокій загиблих, за мир в Україні. Долучитися до читання можуть всі охочі. Більше матеріалів Ліни Зеленської. Перша частина псалтиря – молитва за мир, друга – за здоров'я всіх воїнів, третя – за упокійні молитви. Так званий неусипний псалтир у храмі читають цілодобово. Сюди я приходжу з метою помолитися за мир не тільки в країні. Мир починається з кожного нас, з кожного серця, з кожної людини. Для мене особисто це душевний спокій, це звернення до Бога і молитва для того, щоб мої діти, мої внуки були живі і здорові. Богдан вступив до семінарії 3 роки тому. Каже, саме тоді і виникла традиція молитися за воїнів. Читання звершується студентами щодня. Враховуючи, що в нас зараз дні Великого посту, і який закликає кожну людину звернути увагу не на зовнішнє, а якраз таки на внутрішнє, псалтир – це є тим, скажімо так, якщо порівняти, тренажером от в цій духовній, душевній справі. У київській семінарії загалом навчається 310 студентів. Кожен по черзі читає псалтир по 2 години. Однак на прохання парафіян може передати духовну естафету раніше.
Я вже собі намітила день, коли я буду приходити раз в тиждень молитися за воїнів Афганістану, за тих хлопців, які полягли в АТО. Ініціативу безперервної молитви підтримали ветерани Афганістану. В Україні потрібно читати цілодобово псалтир, тому що зможе вплинути на зупинення тої війни, яка зараз іде на сході нашої держави. Свято-Воскресенський храм для читання таких молитв обрали не випадково. Цей храм, він відкривався в пам'ять тих, хто не встиг дожити. І тому, звичайно, що це місце особливе для того, щоб молитися в ньому за спокій душ усопших християн, які своє життя віддали на полі бою. Долучитися до молитви може кожен охочий. Завершиться читання неусипного псалтиря в п'ятницю. Ліна Зеленська, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. До бою на татамі серед найсильніших школярів країни цими вихідними в столиці провели всеукраїнський чемпіонат з рукопашного бою серед учнів шкіл. Він пройшов під девізом «Зупинимо агресію». Як юні бійці змагалися за звання чемпіонів, бачила Катерина Стривкова. Майже 500 учасників із 20 областей України. Усі хлопці від 10 до 15 років. В цьому залі воспитується дух, в цьому залі воспитується сила, характер і всі ті качества, які потрібні будущим захисникам нашої родини. Тут зібралися найсильніші. Володимир за 6 років занять спортом виборов уже 45 нагород. Утім, каже, щоразу хвилюється, як уперше. Коли лише маю виходити на бій, я дуже сильно боюся. А коли вже бою, я... просто забуваю, просто включаюсь роботу. Тренери теж на нервах. Пан Юрій ділиться настановами для своїх бійців. Іти до перемоги до кінця. У нас є такий девіз, який звучить: найбільша перемога – це перемога над собою. На цих змаганнях травматизм мінімальний, хоча будь-яке бойове мистецтво, воно завжди десь да носа розіб'ють, пальчик поламають. На цей випадок на майданчику чергує лікар. Та іноді трапляються і серйозніші травми. Іванові кілька років тому суперник пошкодив коліно. Проте спорт хлопець не покинув. Мені п'яточка зверху вниз попали, у мене чашечка була ззаді. Мені подобається цей спорт, я люблю на вулицях битися. Я захищаю дівчаток і своїх друзів. Переможці отримують не лише почесні нагороди, а й спортивні звання. Для Владислава цей чемпіонат – ще один крок до мрії. Хочу потрапити на чемпіонат міра. Я вже з 3 років займаюся, і так я вже по чуть-чуть подростаю і питаюся заробити чемпіонат міра. Україну на міжнародних змаганнях представлятимуть найкращі за рейтингом. Серед них і переможці всеукраїнського чемпіонату. Через декілька, буквально 10 днів, будемо їхати на міжнародні змагання в Голландію, в місто Дальфсен. Кожен рік з цього чемпіонату міжнародного ми привозимо мінімум по 30-40 медалей. І судді, і спортсмени переконані, цього року за кордоном покажуть ще кращий результат. Катерина Сирокова, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Сирійська армія продовжує обстрілювати східну частину району Гута. Слідом за атаками з повітря сили Асада розпочали наземний наступ. За даними BBC, за минулу добу щонайменше 18 мирних жителів потрапили до лікарні із симптомами отруєння хімічними речовинами. Припускають, що це хлор. Одна дитина померла. Я нагадаю, проурядові сили вже понад тиждень намагаються захопити східну Гуту. Останній форпост повстанців поблизу сирійської столиці. За цей час внаслідок бомбардувань загинуло понад 500 мирних жителів. Іракський суд засудив 16 жінок, громадянок Туреччини, до смертної кари. Це так звані наречені джихаду – жінки, які вступають до ІДІЛ, аби підтримувати моральний дух бойовиків. Затримані зізналися, що також допомагали чоловікам в організації терактів. Ісламістів повністю вибили з Іраку кілька місяців тому. Відтоді в країні тривають судові слухання над сотнями наречених джихаду з інших країн, яких затримали після захоплення опорних пунктів ІДІЛ. Шестеро людей поранені, з них двоє серйозно. Внаслідок потужного вибуху в британському місті Лестер у повітря злетіла одна із крамниць, потрощило навколишні будівлі. На місці працюють рятувальники, мешканців прилеглих будинків евакуювали. Поліції впевнені, що це не теракт. Що вибухнуло, з'ясовують. Спочатку я почув звук вибуху, не надто гучний. Одразу після нього струсонуло увесь будинок. Було таке враження, що зараз впаде стеля.
В американському штаті Оклахома власниця крамнички спиртного та її донька впритул розстріляли грабіжникам. До них вирвався невідомий та почав вимагати готівку з касового апарату. Віддавши гроші, жінки витягли пістолети і відкрили вогонь по грабіжнику. Пізніше вони пояснили, що, цитую, не збираються бути жертвами. Чоловіки з важкими пораненнями тепер в комі. Щонайменше четверо людей загинули через торнадо в США. Негода охопила штати Теннессі, Арканзас та Кентукі. В останньому сильний вітер розгромив будинки. Півсотні людей змушені були переселитися до притулків. Деякі регіони потерпають від повеней. Потужні потоки просто зносили автомобілі з доріг. Синоптики прогнозують погіршення погоди на південному сході країни. Б'є, значить, любить. У індійському місті Барсана розпочалося свято кольорів Холлі. Та люди тут не просто обсипають одне одного яскравими фарбами, а ще й влаштовують на вулицях побоїща. Звідки походить така унікальна традиція? Та що вона означає далі в сюжеті? Сотні чоловіків збираються перед кришнаїцьким храмом у місті Барсана. Із ніг до голови жінки обсипають їх кольоровими фарбами холі, а потім озброюються палицями і щосили намагаються вдарити когось із натовпу. Чоловіки своєю чергою захищаються щитами. Так у цьому місті зустрічають свято Лат-Мар-Холі, яке передує всесвітньо відомому фестивалю кольорів. Це не просто сварка. Лайки та жарти з обох сторін – звичне явище. Ми б'ємо їх палицями, вони жартують і сміються. Так і ми. Це дуже весело. Під час цього масового побоїща люди сміються та дражнять одне одного. Чоловіки намагаються спровокувати жінок жартівливими піснями. Так колись робили Крішна та його кохана, яка за повір'ями жила в цьому місті. Місцеві жінки запевняють – б'ють, тому що люблять. Це не покарання. Це спосіб, яким жінки виявляють свою любов до Крішни. На час фестивалю кольорів, який триває 16 днів, місто Барсана стає одним із найпринадніших туристичних осередків. Люди з усього світу приїжджають подивитися на унікальні традиції і відсвяткувати з місцевими початок весни, тріумф дружби та добра. Головні дні фестивалю цьогоріч заплановані на 1 та 2 березня. Віталія Кушмрук, новини, телеканал Інтер. Від душі вам світлого дня і лише хороших новин. Любіть одне одного і побачимо завтра.